З вікна в тепловізор щелкали їх, як в тірі. Війна повністю лежить на плечах предыдущого покоління, яке про ядерне вооруження. Ми сюди прийшли умирати, типу, за країну. Ми прийшли сюди вбивати за країну. Замовляли тест-драйв чи ні? Генерали довбойоби пропустили момент з трубою тут, а потім те саме Курськ проїв через трубу. Такі мілітарі об'єднання – це неокозацтво. Михалыч, я тут двоих наших пропавших без вести нашел. Мы их уже 200-ми подали. Можешь их обнулить, чтобы начальника штабу нервы не делать? Вирішати воєнні конфлікти дипломатією, це ніколи не може рішитися. Як там документ може заткнути автомат? Only Wars – військова спільнота в складі 3-го армійського корпусу. Розглядають війну як шанс вибороти незалежність на десятки років вперед. За мету ставлять розвиток мілітарі культури, правильних цінностей та повернення розуміння військової аристократії. Ви неодмінно бачили їх мерч. Ці козаки розкажуть багато проти шерсті, тому з тебе вподобайка і підписка на старті. Хорошо! Знімай! Знімайся! Дистанція орієнтовано, по якій вони підходили, 10 метрів. Ні. Робили накат ночі, вони типу, з цим предлогом хотіли затягнути туди людей. З допомогою засобів ураження старшого начальника там противник поніс 30 безповоротних втрат. Ну, із 30 13 убили наші 3 бойця, які просто з вікна в тепловізор щелкали їх, як в тірі. Що? Засали у І піддали команду відступити, бо вони не розуміли, що в них ми робиться. прям чули в перехват, там, де їхнім кажуть, типу, все, відходимо, дуже великі потері, типу, все. А це для російської армії ніхуя собі. Вначалі було типу складно і людей брати, тому що всі бачили штурми, і всіх в голові такі, та це ще й ночі. Так а в чому ідея? Саме вночі виходити, штурмувати вночі? Да, заходити... Робити суто прямі дії, це дуже бути. Підрозділ, який заходить, типу, там. За рахунок засобів і досвідченості, навиків, можна прям, ти отримуєш величезну перевагу над противником. Піхота сидить реально, гола дуже часто, це на калахах, там, це і все. Ти ночі йдеш, ти їх бачиш, а вони тебе ні. І ти можеш зайти, створити плацдарм для якихось штурмових груп. І через твої бойові порядки вони зайдуть в село і освободять його. А це вже операція у Авдіївці, одному з найважливіших укріпрайонів українського Донбасу. А в чому ваша ідея була? Увірватися на точку? Коротше, там гаражний кооператив. І половина гаражних кооперативів наша була, там наша піхота сиділа, краї, піхот. А той все там накаплюється, і вони з садов туди заходять і накаплюються. І нам треба було вийти на передній край цих гаражей, щоб виставити там оборону. Заїжджають Бредлі, отак ці гаражні кооперативи, десантуються. І я отак от со стріма дивлюсь, як отак от Бредлі починає стріляти, а гаражі просто сипляться. Там така була. Тобто вони залізні, вони просто, Та там просто, так. 25 минут, ти просто дивишся, ми це як вигружалися вже з Беліками, я думав, а надо ли нам Я взагалі думаю, я стріляю з автомата. Воно просто, ця їхня пушка, вона так розносила на ті гаражі, що ти думав, а що там останеться? Походу з крайніх гаражей почали вибігати, і там прямо тіла валяються, багато тіл. А всі гаражі, вони отак от просто лежать. Це ж дві Бредлі заїжджають, в два кооперативи, і ти прикинь, отак тільки туф-туф-туф. Ззаді ними йде група, дочищать. Ночі на ПНВ, то Call of Duty. Я не бачив, я не розумів, що хто там в мене з другої Бредлі, що у нас там взагалі 300 і 200, да. Бо там поглушила зв'язь, і ми суто, як. Ти ж плануєш і завжди учишся воювати по-книжськи, по настановам якихось, а воюєш ти по факту, завжди. Тобто план є готовий, але от наскільки вам по досвіду він виконується реально? Взагалі треба максимально до варіантів подій накидувати, там що якщо є такий. Теж є в тілки якщо в тебе є що якщо, в тебе до варіантів виходу. А там все залежить від інтелектуальних здібностей. Коли вже нам передавалось, то по факту оставались пару крайніх вулиць і завод. Все.
Бо там ще нам говорили, полгорода є, треба типа, йти туди, ставати там на позиції. Наші типи там тільки железну дорогу перейшли і вже там контакт з противником. Там уже нікого нема. От этот смежників. Казали, впереді батальйон стоїть. Нам коротше, може не уточнили чиї. Там є дехто, хто каже, що тривали Авдіївку типу, місяцями, годами, і ні на метр не поступили. Зайшла третя штурмова, за 4 дня все здала, але нас опять же наїбали. І давайте зайдемо в умови, що коли ж, їх просто штурмували в укрепи, не ми проїхали заход через трубу. Через дві. Коли вже посипалася Авдіївка. Бо для розуміння, там була труба, яка поєднувала ту частину, яку не ми контролюємо, з частиною, яку ми контролюємо. І я не знаю, це правда, що хтось пропустив і там зайшли руси всередину, так? Просто про це ніде не було, мені здається. Це військові знають, але про це в новинах не було. Ні, руси часто це форсили, бо ми ж там наші відділи дивляться, моніторять їхні новості. Просто не будь казати, що генерали пропустили момент з трубою тут, а потім згадаємо на Курське, те саме Курськ проїхав через трубу. А в мене є теорія, що вони не дивляться в топографічну карту, а дивляться в спутникову. І не бачать подземних комунікацій. Це правда, що звідти з труби вивалилося купа людей, і вони почали потім зі спини... І за цього і посипалась вся оборона. А там укрепи топ були взагалі. Бетоном позаливали. Там «Зеніт» же стояла... 9 років там ці укрепи будувались, то там хороші укрепи. Отак от в лоб не вийшло б ніколи. Ми отак проїхали ворота до Донецька. Тобто, виходить, вони вже в місті нам при передачах розказують одну ситуацію, а ми заходимо, там опять уже не то, і попробуйте тепер в оці всі самотохи вистроїть лінію. Нереально. А потім іще, що типа, з проблемою, якою ми столкнулися, яка прям, вносить корективи в війну, каби. На цій ділянку містечка, яке нам залишилось під оборону, по 100 кабів в день. Каби піхота, вони так красиво йшли. От Вагнера робили похожу тактику. Вони відправляли піхоту, піхота не пройшла, вони засобами давили, а потім піхота, і отак от по чуть-чуть забирали. Вони робили все так же само, тільки в мега більших масштабах. Штурмові групи по 20 чоловік. Ви собі представляєте це? І їх убивають одних, відправляють слідуючих, їх теж убивають, і потім в цю позицію прилітає кап. А як проти каба воювати? Часто кап прилітав. Це не просто прильот, взрив. Це кап, це отак от мінус двір. Отак от повністю, під ноль, отак часто підкопану землю. Ні фундамента ти не побачиш, нічого. Якщо так хату прилетіло, під фундамент отак от в ноль. Але ми стояли ще, і за це время, поки ми там були, об нас стерли 2,5 бригади. З боєм держались, за кожний метр кусались. Там не можна сказати, що там було оточення, що всі виходили через коридор, якийсь, да? Ні, в началі, коли ми туди заходили, там нормально, у нас був доступ. Але із-за того, що нам, по-перше, провалили лівий фланг, із-за того, що нам сказали, що там є, а там нема, оказується, наших нікого. Все, там вже почались бої, там розвідка першого меха нормально рубилась, прям крутіше. І після цього почалось, коли вже якусь лінію вистріли, поняли, що отсюди ми лінію вистріли, їм до дороги остається. Виходять на цю дорогу, все, окруження. І тоді почали піднімати це питання, що треба предприймати якісь дії. Тому що нам, крім того, що підкидують ще якоїсь там піхоти, якихось приданих батальйонів, не робляться нічого, стоять ждать. А вони давлять. І давлять з такою швидкістю, що тримати, не успіваєш ти не окопатися, а ти окопайся, кап прилетить. І треба предприймати дії, все вже, і тоді вже прям дали команду на вихід, і тільки після цього вийшли. Але ми на Авдосі там позалітали, прям жорстко повоювали. Ти думаєш, якби через тунель не зайшли, то вони б Авдіївку не захопили? Ні, навіть кабами, нічого. Ні. Техніка б не змогла під'їхати, бо її лупили отак на під'їздах. Скільки ми бачили відосів, як штурмували Авдіївку і вижигали просто огромніші колони техніки. Це невозможно було кабами, це скільки їм треба їх заїхати. Це прикривають механізоване наступлення, окей. Плюс в тому, що було ПВО. І на той момент воно стояло нормально, його руси не могли достати. А коли вони у Донбасі почали давити, все, ПВО нема, того літаки почали свободно. До цього ж вони не працювали, бо їх збивали. За тунель це взагалі, це аж на такому, на уровні бреда, тому що ми їхали на той напрямок, за тиждень десь до цього пройшла новость за цей тунель, що там якихось
били. Типу. Дорога якась. Да, якась, походу, розвідгрупа йшла. І через цю трубу, вже як ми їхали, зайшли група. Тобто, хто-то, виходить, прям сильно не доработав. Або хотів. Або прям хотів. Ну, це вже. Або хотів, кстати, це ж теж завербованих скільки може бути. Розвідник не тільки має бути сміливим піхотинцем, а ще вміти приборкати свій страх, коли прям ситуація критична. Цей страх, він все одно є у всіх, але от якраз те, чи зможеш ти його приборкати, взагалі пояснює про тебе багато чого, як про людину. Сьогодні дуже цікава задача. Хлопці будуть з гранатомета і з кулемета шарашити по машині одного місцевого комуніста. Хотіли віджати машину. Знайшли сусіди і хлопці, чесно, по-капіталістичні викупили машину за 10 тисяч гривень. Так, хоча вона стоїть просто як брухт, її неможливо відремонтувати. А ми вирішили використати для навчань наших козаків, для того, щоб вони ці знання при необхідності примінили. Так, а ось і ця тачка. Тачка на прокачку. Тут все на місці. Пацани вирішили, машину трошки не замінована. Ні. Машина нормальна. Все на місці. Зараз обкатаємо. А магнітофон не хочеш зняти? Замовляли тест-драйв чи ні? Смертельний номер. Будемо працювати в ціль з кулемета 50-го калібру і з гранатомета МК-19. Калібр 40 мм. 400 метрів дистанції. Це нормально, багато, мало. У бою так воно. Це зброя вогневого прикриття. Вона працює від 2 кілометрів. Моя задача як командира зробити мультифункціонального бійця-розвідника. Він має і піти на рейдові дії в Сіряк, він має і піти на штурм, він має вміти закріпитися на штурмі. Стрільба по червоній машині, комуністичний символ радянської України. Знищити. Коригуй! Запобіжник! Помінялись! Передаю привет Нордивижн. Чуть-чуть выше, пару миллиметров. Машина горить! Зараз далі покажемо вам результати того, що сталося. Є пропозиція машину повернути, так? Вона не вибухне, слухай. Навряд чи. Запашина такий, знаєш? О, так, краще не бий. Влетів Богу туди, пробив. Жорстко. Прикиньте, якщо так зашарашило машину, як людину розірве. А, обережно без рукавиць. Прошило повністю. Бам, вихід. Оце точно вилітали кулі. Це взагалі не наша війна. Це війна повністю лежить на плечах предыдущого покоління, яке придбало ядерне вооруження. От на тому моменті, там, я не знаю, в той моменті, мені кажеться, якщо б там в наш час, і там я на той, типа, така ситуація зложилася, я не знаю, там би треба було так, як там ігіловці в поясах шахідів просто бігати, взриватися, показувати маніфест, що цього робити не треба. Тому що ми зробили дуже великий там гріх, яким ми ось, бачите, платимо тупо всім двіжом. Можливо, типу, нам би хай би міжнародна вся спілка не дала б не тримати. Але давайте. Та ми одні у світі, хто таке зробив добровольно. Ми одна країна. Нам гроші давали, слухай, ми за це отримували кошти. Там, кошти були настільки мізерні. Ви що, це розоружили. Можна було простягнути. Це не на гроші не можна було поміняти. Ти меч поміняв на гроші. Давай подивимося з точки зору того, що ніхто не думав, що там буде ще війна, ми мирна країна, все буде Росія, наші друзі, правильно? Так оце ж. А чого ж вони на це дивились? Давайте згадаємо всю, треба ж дивитися в історію, так сказати, стосунків Росії і України. Совєтський Союз, братський народ, як вони кажуть, жили в місті. Так ми ж окуповані були. Вирізана вся
культура українська. Ну, не так? Так. Голодомор, ким зроблений? Радянським Союзом. Це взагалі не братський народ. Хто Дніпро штурмував? Діди в перших рядах форсірували. Дивись, просто люди там пам'ятали, наприклад, 80-ті роки, розпад Союзу, все пройшло ок, і думали, так, а для чого нам ядерна зброя, якщо це дорого, якщо ми не хочемо воювати і так люди далі. Люди не думали, за людей думали, по суті. Ну да, якщо ми беремо осознаність українців, вона в нас повністю відсутня. Тому що, як не крути, в нас дуже там войовничий народ, ну в нас же ж якраз таки є там половина генів войовничих, ну і половина арабських. Подивіться, скільки ми були кріпаками, да? І тобто, ну, ти ж все рівно генетична пам'ять передається. І оцей внутрішній комплекс раба, його треба в собі вбивати. Якщо людина не працює, саме в першу чергу треба в собі вбити цей комплекс, і потім ми зможемо вибудувати вже там подальше, строїти якісь общини, з общин ми вже зможемо строїти країну. Типа національно свідому і з правильними поглядами, не матеріалістичними і примітивними, які зводяться там до уровня скота. Якось так. У нас же як прийнято? Вибрати собі владу і потім і до слідуючих виборів. Ну, реально ж давай дивитися правді в очі, типа, зараз понятно, що там будуть на мене нападати, що типа, ні, це все депутати нас кинули. Ми ж за них і голосуємо. Так це правильно, все, це дзеркало народу. Влада це дзеркало народу. В основному із служби, із цього, де я зараз, я бачу тільки плюс. Поняв? Я бачу дуже великий розквіт, знову ж таки, націоналістичного руху, тому що ми, по суті, крайня країна, яка змогла в матеріалізмі воплотити націоналізм. Тому що до цього він вітав тільки в головах і ідеях, і на мітингах він був. Тут він вже є в автоматах, в окопах, в бойцах, і це дуже круто. Людство ізначально поділено, так сказати, на такі касти. Це там мисливець, воїн, землероб, торгаш і духовенство. Інтелігенція – це були оці воїни. Так. Саме військовий, тобто людина, якщо воювала за це, він може бути і при владі, і, ну, це інтелігенція. Але дуже такої багато інтелігенції вимерло саме під час Першої і Другої світової війни. Загинуло їх багато. І почали кого в армію набирати? Мобіків, зеків, і спортили оцю культуру, саму аристократію військову. І хто прийшов до влади? Прийшли ті, хто в кого є гроші, торгаші. І тепер у нас чомусь у всіх побудувалось таке бачення, що от саме ці гроші – це і є інтелігенція, ця вся культура. Але ж це ж не так. Що солдат – це, це охранник у буржуа, але це не так працює. Солдат – це він є і созідаючий, і розрушаючий, і в принципі він є і творець, і нищівна ось ця, і нищівний фактор історії, який завжди був, є і буде. Бо тільки, як казав Коновалець, у війні перетворюється залізо у сталь, а народ в націю. Так і ми трансформуємося, ми закінчимо те, що наші предки почали. Ми ж стаємо так, як наші предки, козаки, знову ж таки, тікали від пана з-під гньоту і ставали вільними людьми. Так само і ми. Ми будемо, хто такий козак? Це феодал без рабів, по суті. І ми будемо феодалами на своїй землі. І рабів нам не треба, бо де ж у нас ми повинні жити одною грядкою. Цей палац місцевого феодала Абази. Ходить легенда, що ось оці колони, всередині них знаходилось золото. І тобто там спецслужбісти, КГБшники, коли узнали, що воно там знаходиться, тобто нікого не підпускали на периметр цього замку. І там ходять легенди, що в 2007 році аж там приїжджав внук, тобто нащадок цього Абази. І там кажуть, що він там пробував розривати колони, але так і невідомо, чи дістали вони звідти золото, чи ні. Ми на Черкащині, колиска козацтва, батьківщина багатьох хлопців з Only Wars, ну і географічний центр нашої країни. Чуєте, як б'ється серце? Взагалі, якщо брати Черкащину і центральну Україну, то це колісниця і батьківщина багатьох ватажків українських повстанських формувань. Да? І якщо ми беремо конкретно саме це місце, і в 10-15 минутах їзди звідси знаходиться батьківщина відомого ватажка холодноярського, це Чорного Ворона. Чорний Ворон, він же Іван Чорноус, був одним з ватажків Холодноярівської республіки в 20-х роках попереднього століття. Це повстанська військова одиниця діяла в цих краях.
захищала селян від більшовиків, які захоплювали Україну. 3 роки повстанці чинили опір комуністичному режиму, в той час, як більшість країни вже була під владою червоних. Круто розуміти, що такі величні люди жили поруч з тобою. Більшовики описали тоді цю територію як ад. Тобто вони описували, що там «добро пожаловать в ад» – це там не чеченці, це гасло насправді, напевно, холодноярівці, тому що при в'їзді в Холодний Яр там «добро пожаловать в ад» було. І тобто більшовики дуже сильно трусилися, коли їм була там командіровка саме в ці краї. Тому що там їхні просто там колони, які вони знову ж таки запускали, розбивалися малими групами повстанців, на них були влаштовані засади. Противнику не давали клімату безпечного. Він постійно тут знаходився під постійними атаками повстанських груп. Тобто, чому противнику було важко вибити повстанців з лісу? Тому що, знову ж таки, в них немає постійної формації. Багато груп діяло автономно, у кожного був свій ватажок в залежності від його територіального розміщення. І такі групи дуже круто соблюдали правила конспірації, правила спілкування, тобто і це були доволі високого рівня розвідники. Сила повстання, знову ж таки, була в готовності борців, які непосередньо зі зброєю в руках боронили державність, і в людській підтримці, яку надавали місцеві жителі та там селяни, фермера повстанцям. Тобто така ж сама історія, як у нас зараз. Тобто, якщо провести паралель, то ті самі донати ми можемо прирівняти до тих самих там допоміжних там пакетів, сухпаїв, тормозків, які давали повстанцям селяни. Якщо ми беремо холодноярівців, то в принципі зневіра борців почалася знову ж таки із провалки їхнього тилу. Хлопці зрозуміли, що у них немає підтримки від населення. Населення більшовицька влада почала репресувати, тобто вносити дуже такі стрьомні методи боротьби, такі як доноси і так далі. В принципі, можна подивитися на форму управління теперішньої Росії, як живуть там цивільні. В принципі, в такому самому вайбі тоді зростало населення України на той час, а може навіть у гіршому, тому що, по суті, вони були захвачені. Багато борців повелися на амністію, повірили більшовицькій владі. Амністія предлагала повне твоє лічне діло, чисте, пусте, що ти перед законом чистий, і право мати земельну ділянку, тобто все, ти стаєш повноправним членом общества. Але, знову ж таки, як ми бачимо, радянській владі не можна довіряти, тому що вони, знову ж таки, обманули людей, ці хлопці, які повиходили, тоді від того їх через місяць, через 2, після того, як їх на підвалах допитували всю інформацію, де знаходяться залишки повстанських групувань, їх просто обнуляли, вносили в розстрільні списки, відправляли на каторги, і тобто такими методами карали неугодних. Вони продовжували боротьбу, знову ж таки, щоб подати приклад поколінням, щоб такі люди, як ми, продовжили нести цю боротьбу, і, в принципі, вони загинули не дарма. Я думаю, вони помирали з цими гаслами «Воля України» або «Смерть» осознано і розуміючи, що через пару років Холодний Яр знову почне готувати бійців, і цей вогонь не затушити. Тобто війною українців не можна затушити, тому що це наше ремесло, це наш хліб. Коли ми станемо більш хижими, напевно, тоді ми зрозуміємо, хто ми є насправді і чого ми варті. Хто ми насправді? Насправді ми титульна нація в Європі. По чому ти судиш? Та і саме просте – це війна. Я думаю, вряд ли хтось з нами потягається. А якщо ні, хай провіряють. Росіяни? Та не тільки. Якщо ми можемо воювати з росіянами, ми впевнено будемо воювати з любими представниками, я думаю, хто буде посягати на нашу незалежність. В найближчому майбутньому Україна буде самою безпечною країною в Європі. Тому що це буде країна, в якої саме більше військового досвіду, бойового. І, в принципі, народ України буде самий загартованіший. Так що все, я думаю, буде в нас добре. Треба продовжувати боротьбу, як би тяжко нам не було.
Ну, по-перше, це той самий Белік, про якого співає Nordvision, ви точно чули? Only Wars горіли, я з Беліком родина. Мосін твій брат, реально. Ну, родич, скажімо так. Ага. Конкретно не будемо зараз якось дуже далекі, определяти. Ну так, скажімо так. Да. Окей, і в Nordvision ви теж чули такі слова, що контролюємо шполу. Контролюємо шполу і всі прилеглі території до неї. І ми якраз приїхали сюди, так? Так. Зараз ми йдемо в нашу кузню націоналізму шполянського. Це наш зал, який хлопці, в принципі, створили своїми руками. Тобто ось все, що в залі присутнє, там всі ремонти, всі ці моменти, це робили хлопці власноруч. Якщо ви теж задумали щось робити своїми руками, неодмінно треба завітати в Дніпро М. Тут є все для домашніх майстрів, професіоналів та початківців, таких як я. Якісні інструменти за доступною ціною. Уявіть, що вам потрібно попрацювати в полях, як це часто буває у нас. Там, де немає електрики і шнур не протягнеш. Акумуляторні інструменти вирішують цю проблему. Одна така батарея від Дніпро М підходить аж до 65 інструментів. Від дрилів, гайковертів, до пил і косарок. Ви можете працювати без зупинок, без розетки, палива і зайвого шуму. Така мобільність – це економія часу. А головне – впевненість в тому, що інструмент завжди готовий до роботи. Акумуляторний інструмент від Дніпро М – це одна батарея, але сотні різних задач. Для військових діє знижка аж 20% на всі неакційні товари. Лінк на інтернет-магазин шукайте в описі до цього відео. Вітаю, козаки. Пацани, всім вітання. Здорово, привіт-привіт. Здорово. Тут у нас знаходиться лекційна, де хлопці проводять всякі лекції, там, починаючи з тактичної медицини, військової топографії, ідеологічної підготовки. І тут, в принципі, вони планують різні виїзда, так як вони являються плюсом ще й фанатами клубу ЛНЗ. Більшість людей – це саме там, жителі цього міста. І в плані і об'єднані всі одною ідеєю залишатись тут, де жити, а не просто виїжджати, займатися там плавною урбанізацією. Тобто хлопці хочуть залишатися тут, не виїжджати, розвиватися, розвивати місто, розвивати суспільство, яке нас оточує. Ну і в принципі з цього і зародилася вся ідея. Великий плюс, що нам в цьому допомагають місцеві меценати. Це так же само директор клубу ЛНЗ Віктор Кравченко. Він нам що повинні дуже багато допомоги вніс з 2014 року, в принципі. Ну і по цей день він, звичайно, підтримує, що нас бойове крило, що тилові всі моменти, тобто закриває. Nordvision, вітання. Nordvision на місці. Молодь нашої організації, це там основне крило в зелених футболках. Це люди, які пройшли вже там базовий курс розвідника і мають базовий рівень піхотної підготовки. Ви готуєтеся наступне покоління? Звичайно. Ми ж готуємося до наступної великої битви, яка буде дуже-дуже скоро. І буде дуже добре. Так що ця ж не закінчилася ще. Ну, звісно. Ну, буде вона зовсім дуже скоро, ще більш масштабніша битва. І ці люди достойно зможуть проявити себе в ній. Як мінімум відстояти свої сім'ї, відстояти себе і свою домівку. Хлопці, скільки вам років? 16. 18. Насамперед, я зацікавлений військовою справою. У нас з 2014 року йде війна в країні і потрібно готуватись. І насамперед тут саморозвиток, тобто в цьому залі ми стаємо кожен день краще. Тобто в цьому залі ми розвиваємося не тільки фізично, а й духовно. У нас також є ідеологія і інші заходи, наприклад, ножовий бій. Мені цікава тема такмет, потім спорт, розвиток молоді. Батьки не переживають, що ви в такий клуб ходите? З самого початку ми батьки нейтрально, не нейтрально, а вже негативно ставились. Після цього старші вже хлопці почали з нею спілкуватись. Ну і вона почала мене вже підтримувати, можна так сказати, і все. І зараз вона повністю нормально до цього ставиться. На футбол ходите, на сектор з ЛНЗ? Так, ганяємо на сектор. Двіж фанів ЛНЗ називається «Гайдамак Крю» в пам'ять про славні гайдамацькі повстання, Холодноярівську республіку, а також полеглого побратима зі шполи, азовця, захисника Маріуполя Дениса Гайдамака. Ми використовуємо трибуну, як, можна сказати, голос вулиці, тобто ми там заряджаємо «Фрі Азов». Війна, тривай, герою
Більшість моїх однокласників, у них наміри виїхати в Польщу і працювати на пана і там вчитись. Там ось із моїх однокласників тут тільки одна людина. Тобто у них більшість пріоритету сидіти вдома, там втикати або виїхати в Польщу. Ось такі пріоритети у них. У мене більшість знайомих повиїжджали за кордон. Я вирішив залишитись тут, тому що я думаю, що я потрібен цій країні. Більшість їхніх аргументів – це аргументи з Тік-Току, типу, що в цій країні нема що ловити вже, типу, що все. Типу, треба виїжджати до Польщі і нема що тут ловити. Все, це більшість ІПСО із Тік-Току і все, тут більше нема що розказувати. Ви бачите, Тік-Ток сильно негативно впливає на молодь? Так, сильно. Ну, я взагалі видалив Тік-Ток, типу. Це коротке відео, там багато ІПСО і взагалі воно, ну, нічим не прикольно. Мій позивний Азарт. Я зі спецпідрозділу Only Wars. Виховуємо молодь як фізично, так і ідеологічно. У нас є молодь 14 років, так само дуже активно себе показує. Слухай, їм це подобається, вони від цього кайфують. Забігуть? Вони це обожнюють, вони цим живуть. А можна так добиватися? Да. Стоп, увага! Розтягнулись! Ну, у нас такі правила, поки не скажеш стоп, або я здаюсь, то до кінця. А ніхто не говорить, я бачу, так? Так, всі на духу. У нас різні напрямки. Не обов'язково, що кожен може обов'язково йому треба стати військовим. Ще ми можемо направляти їх в різні напрямки. Може, когось цікавить юридичні питання. Не обов'язково війна, так? Так, якщо він дуже добре, може, програмістом хоче стати, ми його допоможемо з цим. Передали нам суміжників, щоб ми допомогли їм облаштувати їх позиції, трохи організувати роботу, бо вони сипляться. Ми зустрічаємося з їхнім старшим, питаємо, як вони взагалі в яких умовах живуть. Що вони кажуть, у нас є лінія фронту, через 3 кілометри у нас є бліндаж, ми туди ходимо відпочивати. Звідти я там можу пацанов забрати свою машину і вожу там в ближайше село, щоб десь помитися, щось цей. Ми кажемо, трохи не так. Тепер ви стоїте тут на лінії, а відпочивати виїжджаєте тут в село, знайшли їм хати, облаштували хати, дали умови і все. Він каже, а скільки ж ми будемо отримати? Кажу, ну дивіться, це там, вони не так далеко виходять, там кілометрів на 10. І вони, за це всі ці 10, вони отримують 100 тисяч. Вони близько знаходяться. Коли ви на нулю, ви ще плюс 70 вам нараховує. Він каже, а як це так? Якщо ми отут коли жили, 40. нам 100 нараховували тільки коли ми на лінію бойового зіткнення виходили, а коли виходило це в бліндаж 3 кілометри, їм вже навіть 100 не нараховували. Ну вони 40 тисяч по факту там люди отримали. І це обичні мужики, куди вони побіжать, кому вони що розказують. Вони то командира вживу не бачили. Ми кажемо, хто у вас тут старший, вони не знають, хто тут старший. Ми кажемо, ти будеш старшим. Все, взяли самого адекватного, кажемо, ти старший, налагодили плюс-мінус там роботу. І під нормальним командуванням ці люди виконують нормально свою роботу. Ну, але ж теж, не всі, тому що ми там стикнулися з тим проблемою, що в якийсь момент ми вже дали всі умови для людей. Тобто всі умови, ми ними займаємося, щось розказуємо про війну. На позиціях мої люди держать позиції, їх задача копати, облаштовувати їх. Ми хай воюємо, вам вже облаштовуйте. Все, всі вже зробили умови. Але ж теж, там є такі індивідууми, відправляємо з бліндажа до точки, куди йому треба працювати, там 700 метрів пройти. Його біля бліндажа відправляють, все, нормально, вийшов цей, дійшов він вже п'яний. Реально? Так, 700 метрів, зоні бойових дій. Так, 700 метрів сліпої зони, яку наші пацани просто не контролюють. Пацани, перейдіть з позиції на позицію. Перед виходом його перевірили. Зустрічає його теж наші. І він поки йшов, напилися.
Ну, а то, як вже далі бесіда, я вже не буду говорити. Нема поганого бойця. Да, нема. В мене ж теж. В мене розвідрота, типу, в 3-й штурмовій бригаді, всі ж думають, що в мене одні добровольці тут. Та ні, так само ми... Да, ми як на Січ беремо так да, з них робимо людей. Типу, ну, я зараз на прямому серйозі, типу, я кажу, ви всі можете спробувати прийти до нас, ми всім дамо шанс, ми всім дамо знання, дамо забезпечення. Ти кілька разів сьогодні використав термін «простий Микола», так? Як від простого Миколи прокачатися до учасника спільноти OnlyWars? І дай, розшифруй про простий Микола, так, що ти мав на увазі? Якщо прямо так, Микола – це військовослужбовець Збройних сил України, який не до кінця зрозумів, що він військовослужбовець Збройних сил України. Де він взагалі знаходиться? Де він все знаходиться? Це коли оце, типи, в нього, броня, отак от штани порвані, а він каже, я зарплату ось відправив жінці, ремонт вдома зроблю. Бо держава має право. Бо держава має право, да, 100%. Але от тому він і стає Миколою, бо він попав в військо на війну і він не живе цим. Не професійно. Да, він живе цим своїм цивільним життям, але просто тут закований. Люди не служать. Поїхав на заробітки. Тратять нас слоти якісь можуть потратити свої бойові. Казиношку поляпати. Такими позайматися речами. Ну, якщо брати наших військовослужбовців і порівняти з таким персонажем, то дійсно його, як Миколу, не назвеш. Є як часто жартують, ходять, це деякі зесики кажуть, третя барбершопна. Але ж суть в тому, що я, як військовослужбовець, як воїн, я повинен гідно виглядати. Я повинен виглядати як воїн, я повинен бути гарно підстрижений, побритий, в чистому одязі. Я сумніваюся, що в тебе не буде змоги. Змоги в тебе нема, коли ти напередку, і коли ти відкатився в місце, яке прямо ще жорстко, в тебе нема води, електрики і так далі. Я розумію, що в тебе може бути поганий зовнішній вигляд. Але якщо, ти живеш десь в ізюмі чи цивілізації, ти не можеш банально попрати свою форму, забезпечити себе гражданським одягом, щоб ти виходив і, це банальне маскування, щоб люди не розуміли, що ти військовослужбовець. У нас є боєць мого взводу самоліт, якому вже під 40. І ця людина достатньо круто воює. Ця людина здає фізо на фору із молодими, а може і краще. Ця людина взагалі здає нормативи по стрільбі, не хуже остальних. Ця людина дуже круто себе поводить при зміні обстановки на фронті, в критичних ситуаціях. Тобто це сформована людина, якій дали правильне обучення. Ця людина просто була обичний селян. Як він каже, я працював в селі десь, на фермі, і все, каже, горілка в мене в селі була, і все, більше нічого не було розвитку. Тут, каже, дали повістку, йти в нього, як такого бажання не було. Не можна сказати, що ця людина сильно рвалася в бой. Вже прослуживши у нас в підрозділі, знову ж підкоривши гординю, того що не просто так, коли ти взрослий мужик, підкоряється молодим пацанам 20-літнім. Знову ж він зрозумів, що тут воно не прокатить, що тут дійсно другий світ. Він почав потихеньку обучатися, і перший виход у нього все, 200-ті руки, він вже бігає з трофейним АК-12, і вже все, хлопцям каже, козаки, я ось скільки жив, каже, оце я тільки зараз зрозумів, навіщо я взагалі на цей світ народився. І він ось отримав поранення, підрив на міні, він дзвонить, каже, командир, чим пошвидше, заберіть мене отсюди, Боже, та давайте я вже у вас на базі буду лічитися, я вже тут не можу дуріти, вже ж взагалі нема що робити. І такі люди, навіть несмотря на те, стереотипна думка, та я її притримувався, що вже людину сформовану вже ти не зможеш, переналаштувати. Але явний приклад, що це дійсно реально, якщо людина хоче вчитися, якщо вона йде на нормальний діалог з командиром і немає ніяких преград між ними, то в принципі все виходить. Є дуже велика довіра бойця і дуже між командиром. Ти забороняєш своїм бійцям користуватися тік-током. Чому? Стараюсь контролювати. Що контролювати? Ти штрафуєш на гроші, якщо ти дізнаєшся, що вони користуються, штраф скільки?
50 тисяч гривень, так? Ну, 30. 30, окей. Да. Це впроваджено, знову ж таки, щоб боєць займався суто війною, щоб боєць, коли у нього є вільний час, він не деградував, а учив там, не знаю, там, настанови якісь по стрілецькій справі, учив топографію, учив, там, не знаю, учив елементи спорядження, як їх можна улучшити. Тік-ток, ти вважаєш, це деградація? Тік-ток – це повна деградація. Чому? Ну, подивіться навкруги, або навіть відкрийте своє там екранне время, скільки годин на день ви тратите на тік-ток. Але, по суті, там змістовну інформацію ви получаєте обмаль. І це достатня левова частка часу особисто уходить просто в нікуди. Вгортання якоїсь непонятної ленти, непонятно навіщо. Понятно, що його можна розцінювати як там ресурс там, медіа, пропаганди і так далі, але він дуже погано впливає, коли там, знову ж таки, від твоїх знань завісить виживаємость твоя. Якщо ти будеш забивати голову тік-током, а не там, тактичною медициною, то, скоріш за все, коли в тебе там случиться критична ситуація, то ти нічого не зможеш зробити там, з пораненим товаришем або там, з цивільною людиною, яку там прилетів ворожий снаряд. Тобто, і до цього треба дуже строго ставитися і контролюватися, щоб воїн займався війною, а не Ми на видохі. З лівої ноги починаємо ставати на гвоздь. Спочатку, як ви станете, ви почуєте пікову боль, поняли? Мозк одразу почне вас скидувати. Тобто казати, ребята, спригуємо з досток. Фактично, ви не отримуєте ніякого ураження. Це все йде просто обман вашої свідомості, вашого мозку. Якщо ви почнете супротивлятися і старатися на пацанячки це вивести, у вас не вийде це зробити. Ви не зможете перебороти свій мозок. З болю треба договоритися. Ну от будь-що буде, стоїмо перші 5 минут. Перші 5 минут ми будемо відчувати пікову боль. Якщо ви думали, що це відео про війну, то це відео про життя, про спільноту OnlyWars, яка продукує правильні цінності. Ми потрапили на тренування розвідників, на тренування основи, і вони зараз просто будуть стояти на голки. Можливо, я спробую. Одразу на старті не забувайте вподобайку і підписки. Особисто я підв'язую під оці гвозді як намірення виконання бойового задачі. Погнали. Тобі треба просто забити своє тіло. У нас є гвозді і є великий стрес-фактор. Те саме ти спитуєш на війні, коли виконуєш задачу. Стоять, допустимо, на позиції попри штурми противників, попри артилерійські обстріли. І ти підв'язуєш, грубо говоря, гвозді під той самий обстріл і продовжуєш стояти. Це дуже сильно качає твою волю, це дуже серйозний інструмент. Я взагалі до цього раніше ставився як до якихось забобонів, але коли сам почав практикувати, то багато чого помінялося. Що то 10 хвилин, так? Так. Що, козаки, стоїмо? Пімісочок, це ти один остався? Та що, злазить? Опс. Це щоб в OnlyWars зайти, треба пройти через цю... Зараз я тебе поставлю. Оп. Трошки стрьомно. Так, можеш за руки мене тримати? Давай. Оп. І дихай. Стоїш, красавчик, все. І починаєш розслаблятися, братан. Ці всі зажими убирай. Повний вдих. Все, починаючи від лиця, від вух, починаєш цю все напряження з кожним видохом розслабляти. Все чітко. Дихай. Все. 5 хвилин, розкажу. Присідай на попу, геть так. Не знаю, чи я далі піду. Та ні, нормально. Ні, нормально. А де гарантії, що ти не стояв до того вже місяць? Ну так, заготувався. До якої хвилини було боляче? Перша хвилина, якщо ти впорався з цим, ти далі вже працюєш спокійно. Єсть.
Чи бували ситуації зараз на фронті, коли от ножовий бій допомагав, що вступали прямо в таку історію? Бувало навіть не в ножовий, а в рукопашний. Була історія, коли запригнули в окоп, і зрозуміло, що вже дистанція така, що ти просто навіть не співаєш калаху скинути. Тіп проти починають битися руками. І погоди не ходив на ножовий бій, а ходив на джиу-джитсу і задушив. Прям руками? Прям руками задушив. Воно здається, що ножовий бій в нашій війні, то воно треба, тому що дрони, артилерія і ще й зброї навіщо? Але по факту, як ми бачимо, бувають ситуації. Це всі тренування, це кожного дня так тренуватися заради однієї цієї ситуації, коли тебе може врятувати. Але життя може врятувати. Але може врятувати життя, так. Да. Ага. Тому ось так. Можливо, ніколи не знадобиться, а можливо, колись і врятує. Скільки ти найближче зближався з ворогом? То мене колись з 10 метрів вже на мене ствол вскинув. Я дуло бачу. Я вже в голові в мене була така мисль, так тупо. Бо у нас іде бій, і вроді так підзатихло все, я лежив калаху в сторону і питаюсь по рації вийти на КСП. І отак просто із-за дерева виходить. Я так вскидаю, і все, пауза просто в мене в голові. Твоє життя, Да, воно знаєш, як в кіно, все зупиняється, і наче все. І тут просто друг Борода, який з нами там був на штурмі, вискочив із-за дерева і застрелив. Типа як в кіно, я тобі кажу. І я в моменті такий, фух, знаєш, все обратно включилося, я такий, пішла нахуй. І життя продовжує. І далі пішли на ті танки, і їх визивати вообще. Все одно нас не чують. Ідея будь-якої мілітарної спільноти – це апріорі добре, тим паче з тими сенсами, які несе колектив. Потрібно розуміти, що будь-який підрозділ має об'єднувати більше, ніж просто термін служби і статутні відносини між особовим складом. Це не просто служба, яка відбувається в момент строкової, просто робота. Це більше, ніж робота, це загалом спосіб життя. Відповідно, такі мілітарі об'єднання, мілітарі двіж загальні. Це об'єднання певного типу людей з певними моральними орієнтирами відповідними, які несуть ту чи іншу нову мілітарну культуру. Не стару, яку ми загалом називаємо совковщина, хоча це також окреме питання, а це принесення нових сенсів, нового бачення і нового відношення, як і до своєї роботи, так і відношення загалом в колективі. Це вже немає відношення «я начальник, ти дурак», немає того, що це просто моя робота з 8 до 18, або просто я сьогодні відслужу, потім я думаю про відпустку, а через рік в мене народиться третя дитина, то я, в принципі, і спітляю загалом служби. Це більше, це друзі, це колектив, це спільна ідея, це те, що інколи важко навіть передати словами, але кожен, хто дотичний до цього, зрозуміє. Загалом можна сказати не скільки, як там говорили, про військову аристократію, в тому числі я говорив, а скільки про неокозацтво. Там, де побратимство, там, де кожен постоїть за друга, там, де кожен допоможе. Це просто модно та круто. Війна – це не лише розпач, печаль. Це велика частина цього, і навіть більше, але ж не можна лише закриватися в цьому. І розумієте, коли є такі колективи, коли є такі особи, друзі, побратими, назвіть їх як хочете, це те, що дає сенс до боротьби, навіть коли вже немає сил. Ви, як 3-я штурмова, показали дуже круту військову культуру. Зараз ви масштабувалися в корпус, і вам підпорядкування заходять інші бригади. Наскільки добре вдається їм передавати ці цінності, і яка там ситуація з точки зору вимог, в якому стані ці бригади? Є ж коні, до прикладу, візьмемо коней. Є кінь, який молодий, жеребець біжить. Він пішла піна з рота, він трохи відпочив, його можна далі гнати. А коли вже коняка, не працююча система, це вже старий просто кінь, який упав,
а ми стали навколо нього, починаємо їх бити ногами, що він далі не побіжить. Його потрібно міняти. Потрібно міняти фундаментальні підходи і систему. Деяка частина особового складу всіх рівнів, не потрібно говорити там окремо командування, солдат, всіх рівнів, дуже значна частина, навіть більше. Тільки за зміни, за нові підходи, за нову роботу, але є люди старої формації, де от система чинить опір. Все-таки вона чинить. Так. Все-таки вона чинить, але вона не справляє прям, вона не створює поки що проблему, вона створює поки що неприємності. Знаєш, мене теж завжди таке типу, обурює трохи, коли там бойці ці всі приходять, там, коли сміжники десь общаються, вони жалуються, от у нас командир, там, або типу, взятки з нас там требує, або на м'ясо відправляє. Ну, а якщо ви, типу, і ви всі отак от когорти стоїте і кажете, от мій командир козьол, типу, ну от не може ж бути такого, що всі от один типу, командир хороший, і вони його просто всі не розуміють. Значить, він реально дігнет. Ну так вийдіть і набийте йому. Типа, ну, да, отак от. Я, звісно, порозумів, як по військовому, це, типа, наче як і неправильно. Командира треба поважати. Але командир має цю повагу заслужити. Вона не дається йому тільки із-за того, що він от зі званням. Ні, типа, авторитет, за нього треба стояти і треба стояти за своїх людей. Тому що і тоді вони будуть стояти за тебе. В бойця має бути в голові тільки тренування і задачі. Все інше його немає за побут, хата, їжа. Це все займаються люди, які це все йому привезуть і привозять їжу нам. Типа, людина пише, люди прийшли, поїли, розійшлися. Що це? Це просто ті люди, які в бригаді організовують? Ні, це в батальйоні, кухаря батальйонні, типу. Ну, є кухня, людей забезпечують їдою. Ну, тобто солдата треба, якщо солдат буде ситий, одітий і навчений, тоді ти його можеш за щось спрашувати. Якщо ти не дав йому ось цих хоча б мінімально 3 речей, ти не маєш права йому казати, що він не штурмує або не виконує твої задачі. От поки ти цим не забезпечив його, ну, типа, пожалуйста, сиди тоді думай, що в тебе солдати погано на позиціях сидять. Далі у нас нічне тренування, стабільна тема для OnlyWars. Зараз у нас стрільби будуть, тобто по теплаку, по ЛЦВ. Ну, як завжди, тренуємося постійно, тобто треба все повторювати. Постійно це наша підготовка. У кожного бійця на касі є ПНВ, тобто прибор ночного бачення, і є ЛЦВ. Тобто є у нас відімі, невидимі. Ми будемо стріляти через відімі. Тобто опускаємо ПНВ, стали правильну стійку і стріляємо по гонгам. І должно у всіх бути з 15, мінімум 12-13 попадань. Ну, в ідеалі 15. Наш воїн Степан або Штепан з Чехії до нас приїхав. Хочемо тобі респектнути за те, що ти допомагаєш нашій країні. Розкажи, як так твоє життя закрутилося, що ти з нами? Та, ну, понятно, дуже круто. На гражданці такого не побачиш. Приїхав на війну, ну, почти 4-й рік тут. Я зразу, коли бачив, що росіяни напали, то так подумав, в принципі. То сам президент ваш сказав, що хто хоче, може приїхати, допомогти, дай їм зброю, можете воювати. Ну, сказав, чого ні, в принципі. Стріляти вже знав, якась трохи підготовка була в Чехії. То зібрав речі і приїхав, і до сих пор тут. Коротше, подобається мені тут, типу, колектив дуже хороший. І, ну, життя помінялось зовсім. Досилайте патрон в патронник. По готовності. Починайте. Стрільбу закінчу. Стрільбу закінчу. Як в твоїй країні ставляться до того, що чех воює тут? Наскільки це така заборонена тема, наскільки ти можеш це вдома розповідати взагалі? Та я з батьками про це говорю, і є пару друзів в Чехії. З якими можна там поговорити про обстановку, яка тут, про ситуацію. А так в загальному, да, у нас, як ти правильно сказав, у нас нелегально, тому що воювати в чужій країні, в чужій війні, типу, це заборонено. Але, ну, бачиш, приїхав, якось в цей момент на закон не дивився, тобто приїхав.
Кіта, тобі величезний респект. Ти є частиною Онліварс. Як тебе сюди затягнуло? Пішла у 3-ю штурмову, прийшла до рекрутингового центру. От я трошки більше року вже тут знаходжуся. Такий не хайповий час, знаєш, типу вже так. Ну так, да. І коли прийшов час обирати підрозділ, ну саме батальйон, або куди ти хочеш піти, чим займатися, до нас якраз приїхали представники Онліварс і розповідали про свою роботу, показували відео, ну, взагалом розповідали, як воно все в них відбувається. В Онліварс мені сподобався більше за все. Специфіка роботи не легка, тому мені одразу сказали, що є якийсь такий випробувальний термін. Ну, тобто, коли ти можеш показати себе, якщо ти тянеш, ну, все нормально, все добре, то все гуд. В цивільному житті я працювала на фармкомпанії з виробництва фармацевтичних препаратів. Як тобі в колективі повністю чоловічому на 99,9%, так? Взагалі чудово, тому що не секрет для всіх, що з чоловіками завжди працювати і знаходити так спільну мову легше. Ну, в них немає, знаєте, такої якоїсь емоційності. Характерно для жінка, плюс ну, велику роль відіграє командування. Дівчина чи хлопець не можуть мати взаємовідносини між собою всередині колективу, оскільки це може шкодити колективу по купі факторів, починаючи з того, що інші хлопці тоді теж вже ж по логіці будуть розглядати дівчину не як військовослужбовця, не як спеціаліста, а все-таки вже ну, як дівчину. Далі це чревато тим, що їх не можна ж буде посилати разом на позиції. Це вже мінус для роботи, що в мене випадає по суті, одна людина, тому що вдвох я їх не пошлю. Це може бути емоційні качелі, що хтось комусь не а чому нас не разом поставили і так далі. Тобто факторів, які випливають на війні, там її можуть вбити, і він в пориві там гніву піде на штурм далі, і його також вб'ють через це. Кучу факторів, які можуть нести проблеми підрозділу. Я вважаю, що ми все-таки війську, і в нас нема там хлопець-дівчина, у нас є військовослужбовець. А у військовослужбовця взаємовідносини згідно відповідно. Все, що тобі прописала держава, просто слідує інструкціям та нормам. Це у вас, я розумію, не перша дівчина, так? Не перша. Підрозділі, і не всі витримали, так? Не всі витримали, так. Ми даємо пробний термін місяць, де ми дивимося, чи підходить нам людина. Людина також бачить, чи зможе вона подальшому продовжувати службу в нашому підрозділі. І, в принципі, якщо ти себе ведеш не як військовослужбовець, а як дівчина, тобто там, з прикладів, ти можеш там заплакати, якщо на тебе накричать, зроблять якесь зауваження, чи скажуть тобі якесь там погане слово і так далі, то нам такі не підходять. Якщо ти приходиш нафарбована, в лосінах і так далі на тренування, це також є неприпустимою річчю як для мене, як для командира, з точки зору на це все, тому що в нас дуже люди люблять робити на цьому акцент і казати, а от чому таке ставлення до дівчат, а чому в мене повинно бути якесь особливе ставлення до дівчини. Вона ж прийшла на війну за рівність, хоче бути такою самою, як я. Ну, відповідно, вона повинна все робити так само, як і я. І я до неї буду ставитись так само, як і ставлюсь до інших. Тому чому я можу кричати на чоловіка, і ніхто не робить з цього проблему, а не повинен кричати на жінку чи щось їй казати. Ну, я вважаю, що це недоцільно. Доцільно відноситись до всіх з повагою і розумінням, що на війні ти військовослужбовець в першу чергу, а не дівчина чи хлопець. Життя своє присвячую цій національно-визвольній боротьбі. Я вже для себе це прийняв, поки так, і зроблю все, щоб передати цю ідею якось більшій кількості людей, щоб воно зростало, розширялося. Не так, як просто українська національна ідея. Я це бачу в воплощенні в інтермаріумі. Тобто в Союзі пояснити, що, по-перше, я нічим не гірше італійця, чеха, поляка, німця. Типу, а в деяких аспектах, як мінімум в аспектах війни, краще,
Не рахуючи вже тих, хто бував за кордоном, мене зрозуміють, особливо там про Німеччину і так далі. Наскільки у нас високий, там, наприклад, рівень сервісу чи ще щось, що ми нічим не гірші них і що ми повинні будувати все навколо себе з парадигми того, що за нами теж велика історія, починаючи від скіфів, сарматів, Русі і так далі. Не потрібно забувати, що у нас теж велика історія, що ми також зростали, відстоювали себе, росли, що ми велична нація, в першу чергу, і що ми нація, яка може вести за собою інші нації. Там ту ж саму Польщу, Чехію і інші Балтійські країни, може в якийсь момент і Білорусь собі заберемо, вже відстроїмося, і будемо тримати там Балто-Чорноморським Союзом, а не, там, наприклад, як Європейським Союзом. У них же ж свої проблеми, вони самі відділяють Західну, там, Центральну Європу від Східної. Для них Східна – це трошки інше. І це наша можливість або зайти в Союз і будувати вже всередині нього такий блок, або вже забирати під себе Союз. Або створити. Вибудовувати його з позиції сильної держави. З позиції, що ми не їздять на заробітки в Польщу. Ми не менші, яка повинна там когось терпіти чи ще щось. Ми нація, яка є щитом і мечом Європи, яка їх обороняє від цих варварів. Це ми зараз не даємо змогу їм захопити далі. Тому що Європа вона не витримає. Вона посипеться, як тільки ми підемо. Це там скільки психологічних травм буде, коли вони побачать цього гору м'яса. Просто, сотні Іванов, які отак от ляжуть, будуть розорвані в полі, а ті будуть іти далі по них. Вони просто не витримають. І ми, повинні розуміти, що ми кращі за них. Ми вищі, і ми повинні двигати свої наративи, свою культуру, своїх художників, своїх письменників, музикантів, які нічим не гірші, оскільки ми там Євробачення вигравали, спорт і так далі. Так а чого я гірше якогось американця, там, німця чи ще когось? Ми повинні вже нарешті зрозуміти, що ми є елітою. Елітою серед цих націй, народів, не забувати, не казати там про американську конституцію, а згадати про нашу, що наша все-таки постаріша. Про кого ми говоримо? Коли поруч. Про хлопців, до яких припили на кораблях, всякі там бандюгани, торгаші і так далі. І зробили собі націю. Чи про націю, яка щемила Олександра Македонського. Всі кажуть, що такий класний завойовник, а що ж він не завоював у нас? Це ж єдине, де у нього так само і, хто там, по-моєму, Дарій, хтось з персів так само ж ходили на нас походом і не змогли нічого зробити. Ми велика нація, ми, в принципі, могли в свій час дати комусь завжди. По можливості давали з того, що було. Розумієте, що ти ти українець. Ти маєш достойно це все нести. І також оці срачі розкази за мову. Нема проблем з мовою тут, на фронті, друже. Якщо ти хочеш розмовляти російською, будь ласка, приходь, воюй, будеш розмовляти. Якщо ти в тилу, я вважаю, що ти зобов'язаний розмовляти в побуті і просто в житті українською мовою, щоб потім не було визначення. Тому що визначаєш ти чомусь німця за його мовою, так само, як і інші нації, то треба вже визначитись і нести свою культуру, розуміти, що не їхній балет і Чайковський великий, а що це все-таки ми, що ми також маємо за собою Ренесанс, ми також за собою маємо свої середні віки, згадувати про те, що наша княгиня нормально Париж розбудовувала, згадувати про те, що Чернігів в свій час, Київ були мегаполісами набагато більшими, ніж європейські міста. Чому ми згадуємо там про меншу вартість також в Русі? Чому ми кажемо, що у нас там якісь там Аскольди, Діри, хтось прийшов, хто? Які вікінги? Так, камон, це мавпи, які там зробили нальоти на Європу. Куди? Вони прийшли сюди до славян, і вони би так відгрібли, зі своїми походами. Не вийшло б як з Парижем чи з Англією. Ми вже були великими племенами, які робили собі наскоки. Що, вікінги багато щитів прибили на Царград, на Константинополь? Не багато, а прибили ми.
Ми так само щемили болгар, ну, всіх остальних. Треба не забувати, що ми не а ми українці. Ми велична нація, величні люди. Нести це в собі. Як співає Nord Division, Only Wars горили, дуже сильні, духовиті люди, після інтерв'ю з якими багато думок. Основна теза, яку я для себе почув і буду розвивати, що Україні потрібні сильні, професійні люди не тільки в військовій сфері, а от чим би вони займались, ми маємо бути сильними. Друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки цьому відео, це важливо для нашого розвитку. Ну і свої думки після перегляду пишіть, будь ласка, в коментарях. Якби можна було організувати колаборацію Only Wars з будь-яким брендом, що б це було? Nord Division. Твій улюблений патч Only Wars? Ну, вони тільки в лімітки вийшли для бойовиків Only Wars, там такий в мультикамі. Якби його можна було продати, яка ціна? Неможливо сказати, нема такої ціни. Скільки вам пропонували за ось цю всю колекцію? 100 тисяч. Ага, і ви не продали? Ні, поки ні. Найбільша гордість сучасної Черкащини? Довбик, Миколенко, Оладушек, Бєлік чи хтось інший? Бєлік. Чому? За себе це сильно самозакохано сказати, а я бачу збоку Бєлік молодий, з 18 років в армії і зараз величезна кількість ідей, тому Бєлік. Найважливіша постать в історії України? Коновалець, мабуть, все ж таки. Твій улюблений фільм? Нестримні. Улюблена книжка? Кобзар. Хто робить найкращу музику в Україні? Nord Division. Головний спортсмен всіх часів і народів. Для тебе хто? Андрій Шевченко. 3 поради для розвідника-початківця. Не гроші на ставках, закупись для себе. В тебе немає вільного часу, якщо тобі так здається, витрачай його на тренування. І ну, вже якщо взяв тягу розвідника, то будь розвідником до кінця. Найкрутіша інформація, яку вдалося заволодіти в розвідці і потім суперефективно використати? Коли з трупів лутали їх карти, і потім там типу, позиція так відмічені, де КСП, де БПЛА взлітають, оце типу, було таке. Найдивніше, що колись відбувалося на позиціях, те, що ти бачив? Колись мене чуть не забаранило дерево. Я отак от просто сижу в окопі і чую тріск дерева по сторонам, нічого немає, піднімаю голову, а на мене типу, падає отак от, ну, дерево розслоїлось на 2 куска і просто кусок так наді мною впав і над окопом. Максим Жорін колись сказав, що найцікавішою вакансією в 3-го ШБ був начальник лазні. Чи було щось прикольніше, от то, що ти чув? Мій заступник, до речі, був начальником лазні на Велесі. Я бачив, там якась бригада татуїровщика набирає, а це для мене реально странно в армії. Що найбільше дратує в українському суспільстві зараз? Те, що вони живуть в тому минулому, до військовому і досі. Неосознаність всього того, що відбувається, і ну, небажання це прийняти. Найбільший міф про розвідку, який ти чув? Розвідка не копає. Копаємо і навіть бліндажі будуємо. Останнє. Що ти перше зробиш після перемоги України у війні? Не повірю в це. Та ні, мабуть, перше, так от, коли скажуть, що все, війна закінчилась, відходимо, поїду отак от на місяць в Карпати, в гори, закритися від всіх і просто будь отак в тишині, погуляти по горам, типу, подивитися на ці гарні краєвиди, а потім повернутися і далі продовжувати працювати, бо робота, щоб закінчиться. Дякую дуже. Все.